Казочка про цвіркуна Валентина Дубініна. Послухайте історію цвіркуна Скрипа. Один маленький цвіркун дуже хотів мати друзів. Побачивши яскравого метелика, він рішуче направився до нього та представився. «Добрий день! Мене звати Скрип. А як вас звати, красунчику?» Метелик глянув на чорного жучка, скривився та сказав: «Фі, який ви чорний! Подивіться на моє яскраве вбрання! Невже ви думаєте, я схочу з вами дружити?» Розправив метелик крильця та полетів. Цвіркуну стало сумно. Через деякий час цвіркун зустрів коника і вирішив йому запропонувати свою дружбу. «Здравствуйте, я цвіркун Скрип. Я теж вмію стрибати, як ви. Було б дуже чудово, якби ми з вами пограли в наздоганялки». Коник уважно подивився на Скрипа. «Ви такий чорний. Якщо я буду з вами дружити, що подумають про мене мої друзі-коники?» Сказавши це, коник пострибав геть. Цвіркун залишився один та дуже засмутився. Невдовзі Скрип побачив чорного павука. «Він такий чорний, як я. Може, він схоче зі мною дружити?» – подумав цвіркун. Але павук у відповідь на пропозицію дружби тільки сердито пробурчав: «В тебе на лапах такі гачки, ти порвеш мені павутиння!» Цвіркун був дуже розчарований. Він заховався за пеньочком та проплакав цілий день. Коли стемніло, він дістав свою скрипочку, заплющив очі та заграв свою сумну мелодію. Закінчивши грати, він почув аплодисменти. Розплющивши очі, Скрип побачив біля пенька їжачків, кажанів, нічних метеликів. Навіть сліпий кріт виліз зі своєї нірки та голосніше всіх гукав: «Браво!» Цієї ночі ще довго лунала музика цвіркуна. Цієї ночі у Скрипа з'явились друзі. Цієї ночі цвіркун зрозумів: неможливо сподобатись всім, але для того, щоб тебе гідно оцінили, роби щиро своє добре діло. І обов'язково знайдуться ті, кому це потрібно.